Вітаю, друзі! Ми знову на привозі. І сьогодні купуємо продукти для консервації на зиму. А готуватимемо грибну ікру та варення з дині та бананів. Такі смаколики гарно підійдуть, як закуска до вечері чи просто до чаю з хлібцем. А ще з них вийде гарна начинка для пирогів чи пирожків. Для грибної ікри нам потрібна соняшникова олія. Її потрібно зовсім не багатько, але я завжди хотіла завітати у цю невеличку крамничку і дізнатися, яка взагалі тут олійка є і що скільки коштує. Ходімо дізнаємось. Доброго дня! А нам потрібна соняшникова олія і цікавить, ще, яка ще у вас олійка є і що скільки коштує. Соняшникова олійка в нас коштує за літр 95, це сира олійка. Ще є смажена 105 гривень, теж по літру, можна пів літра взяти. А ще ми тут виробляємо багато олійок. Зараз в нас виробляється ляна олійка, дуже корисна. Тут у нас ціни за 100 мл. І найпопулярніші у вас? Найпопулярніші – це ляна олійка, гарбузова, чорного кмину, кунжутна олійка, кальцій для кісточок наших. Гарбузова. Ой, яка вона гарна. Гарбузова. Можна спробувати, якщо хочете. Так, дуже цікаво. Який цікавий смак. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, які у вас ціни на овочі і, зокрема, на банани, на гриби? Дивіться, банани у нас долі, дуже солодкі, смачні. 85 гривень за кілограм. Свіженькі, смачненькі. Рекомендую. Печериця коштує сьогодні 140 гривень кілограм. Надіюсь, далі. Сподіваюся, далі ціна не підніматиметься на неї. Ну, поки що ось така ціна. Цибулька у нас завжди сухенька, чистесенька. Дуже добра цибулька, 30 гривень за кілограм. А ще у нас є солодка-солодка морквинка. Дуже смачна вона, сочна, соковита, солодка, ну, супер. Ще нам потрібні томати та лимон. Лимони – це вже пішов новий урожай лимончиків, він сочний. Це Турція, але ж так як свіжий урожай новий, тому він сочний, смачний. А ціна на ціну? 85 гривень за кілограм. Помідорка мікада, вона дуже смачна, дуже солодка. От дивіться, вона начебто як зеленовата, але ні, вона солодка, м'ясиста, саме головне, м'ясиста, в неї немає корішочка всередині, смачна, смачна, я рекомендую. Супер. І ще, може порадити свої якісь рецепти консервації на зиму робити? Чи робите ви консервації? Ні, я не роблю, нема коли, немає часу, тому тут я нічого не можу порадити. Ви щось на зиму консервуєте? Колись робили, не стільки я, стільки у мене чоловік дуже любитель таких от. І кабачки та баклажани, помідори, огірки, все-все робив. Як квашене, так і таке, консервоване. Просто мариноване, консервоване, квашене. Він мав різні-різні такі рецепти. На всі смаки, так як у нас родина така, що... Так як у нас сім'я така, що один любить тільки там трохи солодке, трохи кисленьке, інший, третій трішки гостреньке. І аджику, він так аджику робив і досі намагається. Я йому купую там якісь персики, там сливу твердішу таку, і досі робить аджику. Саме ось із персиків. З аджики це його коронне. Корона консервація. Коронна консервація. Ми
майже усі продукти купили, ще залишився нам цукор, сіль та диня. І ось якраз бачу, дуже гарна запашна диня. Доброго дня, скажіть, будь ласка, що це за диня і скільки коштує? Ця диня привезена узбекська, а це наша Ніколаївська. Да, это килограмм 80 гривен, а наши Николаевские 45-40 гривен килограмм. А скажите, пожалуйста, чем відрізняються вони? За смаком, може, чи? Ця солодша. Ця смачніша більше, ніж ця. Так, і ароматніше. Що ж, нам залишилося купити лише цукор, сіль, оцет і, власне, банки. Бачимо тут великий вибір. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, які ціни зараз на банки та кришки для консервації? Ціни різні. Ціни різні. Баночки від 15 гривень, 20, 30 – різні. А ви самі колись консервацію робили якусь надзвичайну? А що консервуєте? Звичайно, я все кручу. Компоти багато кручу, варення, огірки, помідори. Ну, все крутимо. Томатний сік, все крутимо. Нам також потрібен цукор, соль та оцет. Скажіть, будь ласка, чи є у вас у продажу та скільки коштує? Є уксус 23 гривні. Є оце 23 гривні, яблучний 38, сіль кам'яна для засолювання 35, велика і звичайна 20, а цукор 30 гривень кілограм. Добрий день, скажіть, будь ласка, чи готує ваша сім'я консервацію на зиму? Звичайно. Звичайно, що готують? Солені помідори, салати різні, консерви. А що полюбляєте? Варення ще, варення сладке. З чого робить? В цьому году айва, груша і череші, по-моєму. Три види. Це разом? Да, це жінка приготувала, три види є. Коротше, більше 100 баночок приготувала. Да, в мене жінка хазяйка, молодець. Мені з жінкою повезло. Скажіть, будь ласка, а що найбільше вам подобається з консервації? М'ясо, тушенку. Серйозно, вона і тушенку робить? Так. Да. Клас. А що? В автоклаві. Ну, дюшатіну, курятіну, свініну. Да. Міні-автоклав домашній. То, що треба. Усі продукти для консервації ми вже купили. Вийшло трохи більше, ніж 400 гривень. Звісно, все це ще потрібно приготувати, але я уявляю, як приємно та смачно буде усе це куштувати зимою. Гарних вечерів вам та до нових зустрічей!